У засіданні президії Надвірнянської районної ради, окрім керівництва району, брали участь також і представники усіх гілок влади, починаючи від виконавчої влади, яку представляв голова Надвірнянської районної державної адміністрації, завершуючи представництвом керівників усіх силових відомств. Також у засіданні президії брав участь голова Надвірнянської міської ради. Президія розглянула питання про ситуацію, яка склалась в Україні та, зокрема, в Надвірнянському районі у зв'язку з акціями протесту. Детально обговоривши ситуацію та заслухавши усі думки присутніх, було прийнято звернення з 5 пунктів. Сьогодні президія районної ради за участю керівників правоохоронних органів і хотів би все-таки відзначити, всі керівники правоохоронних органів прийняли участь в засіданні президії районної ради. І ми прийняли слідуючі рекомендації президії щодо забезпечення прав і свобод громадян та життєдіяльності району. Перше. Органам виконавчої влади та місцевого самоврядування району забезпечити виконання повноважень, передбачених чинним законодавством, безперебійне функціонування закладів охорони здоров'я та освіти. Друге. Керівникам підприємств, установ, організацій забезпечити життєдіяльність підприємств, збереження майна, недопущення загрози життю та здоров'ю людей. Третє. Керівникам правоохоронних органів забезпечити дотримання прав та свобод громадян, додержання законності та правопорядку на території району. Четверте. Звернутися до учасників акції протесту щодо недопущення неправомірних дій та провокацій. П'яте. Керівникам підприємств, установ, організацій усіх форм власності не перешкоджати працівникам у створенні страйкових комітетів, брати участь у мирних акціях протесту на терені та за межами району. У свою чергу, представники виконавчої гілки влади наголосили, що ситуація в районі стабільна. Окрему увагу звернули на недопустимість участі неповнолітніх в акціях протесту. Всеволод Киселевський, Ігор Клюфінський, новини телеканал «Раї».